Британія посилила закон про санкції проти Росії у випадку вторгнення в Україну. Про це повідомляє уряд Великої Британії. Тепер Британія, якщо Кремль вирішить вдертися в Україну, може ввести санкції проти ширшого кола людей і організацій. Це частина міжнародних зусиль, щоб окреслити економічні наслідки для Росії. Раніше заходи стосувалися тільки причетних до дестабілізації ситуації в Україні. До того ж, у законі встановлено повноваження накладати санкції на тих, хто отримує вигоду від російського уряду або підтримує його.